Усім привіт! Закінчився 14-й тиждень, і треба якось підвести підсумки та розповісти, що я там змінив в своїй роботі в уклоні. Та скільки я проїхав, які були витрати, скільки заробив та чистий дохід за тиждень. Почнемо з того, що я поміняв в своїй роботі. Це виключно поки що на вихідних, тому що уклон дає зараз непогані комісійні програми, як за ланцюгом, так і за кількістю поїздок. Змінив в чому? Зранку, як завжди, виходив о 5 ранку, робив там пару замовлень, потім включав ланцюг з 6, тому що з 6 стартує комісійна програма. Виконуєш 15 замовлень, 16 вже йде з 5% комісією та всі наступні. Тому включав ланцюг та робив дуже швидко 15 замовлень, це десь до 3 годин, може трохи більше, та потім їхав додому відпочивати. І вже після відпочинку до 9 вечора вже їздив з 5% комісією, виключно по фільтрам, ставив мінімум 300 гривень по тарифу та близько 17-18 гривень за кілометр вартість. Потім з 9 до 10, до 11 включав ланцюг, тому що там також по ланцюгу 5% комісії. І вже після 11 ловив дуже таке жирне замовлення до себе на район та їхав відпочивати. І в такому дусі я відробив суботу та неділю. Мені дуже сподобалося, і результат також був дуже непоганий, тому що за 2 дні без комісії уклону я заробив приблизно 14 тисяч, і на заправку витратив 2 тисячі. Тому от, грубо кажучи, 12 тисяч я заробив за 2 дні та зекономив на комісії 1200 гривень. Ну, також непоганий результат, як для мене. Тому, якщо цікаво спробувати, користуйтеся. Дуже цікаво та трохи прибутково, ніж виключно по фільтрам. Що я проїхав та скільки відробив, зараз розповім. Відробив десь 60 годин за тиждень, виключно на виконання замовлень пішло 40 годин. За тиждень по замовленням проїхав 1704 кілометри, сумарний пробіг за тиждень складає 2100. Середня вартість 1 кілометра без урахування комісії уклону складає 16,30, і середня вартість 1 замовлення складає 250 гривень. Це також без урахування комісії уклону. По витратам за минулий тиждень. Це, як завжди, оренда, мийка та заправка. На заправку пішло 5137 гривень, на мийку пішло 500 гривень та на оренду 4300. Сумарні затрати за минулий тиждень складають 9937 гривень. Ну, заробив більше, а витрати, ну, більш-менш такі ж самі, як і всі минулі тижні. Тому комісійна програма від уклону дуже так непогано працює. Мені подобається. За минулий тиждень сумарно заробив 33657 гривень. Комісія уклону складає 5913 гривень. І без комісії це 27744 гривні. І якщо від зароблених без комісії відняти сумарні затрати за минулий тиждень, то чистий дохід за тиждень складає 17807 гривень. Ну, дуже так непогано. Так сказати, стратегія вихідного дня дуже так непогано відпрацювала. Тому і далі буду так само працювати. І якщо вам цікаво, можете спробувати та результат побачити самі. От якось так пройшов минулий тиждень. Усім дякую, хто подивився. І усім гарного тижня.
та приємних вихідних.